сьогодні інтернет відкриває перед кожним з нас необмежені можливості. Але якщо не дотримуватися певних правил, то є ризик потрапити у небезпеку. Перш за все, це стосується наших дітей. Тож сьогодні «Мамина школа» для батьків і дітей про безпеку в інтернеті. Тільки 18% дорослих перевіряють, які сайти відвідує їх дитина. При тому, що 87% батьків вважають, що повинні навчати дітей правил безпечного користування мережею. Інститут соціології Національної академії наук України нещодавно провів дослідження, наскільки серйозними є загрози, які підстерігають українських дітей в інтернеті. Хоча рівень комп'ютерної грамотності зростає, багато батьків просто не розуміються на підводних каменях мережі. 76% батьків навіть не цікавляться, які інтернет-сторінки відвідує їх дитина. А як думаєте, дітей слід контролювати, чим вони займаються в інтернеті? Я думаю, що потрібно. Тому що батьки не завжди знають, чим діти їхні займаються на різних сайтах, які не дозволені для перегляду дітей. Як на мене, треба пояснювати дітям, в чому інтернет корисний, а в чому його біда. Отак. У мене 3 онуки, онуці 2 роки, самі менші, вона вже сидить в телефоні, сидить в інтернеті. Читати не вміє, а вже знає, куди натиснути і куди зайти. А слід контролювати, що діти роблять в інтернеті? Обов'язково, тому що вони заглядають на ту сторінку, куди не потрібно, куди тільки повинні зрослі дивитися. А потім, чим більше, воно стає наркотиком. Це є наркотик. Я думаю, що варто, щоб вони не дивилися всякі речі, які не можна дивитися, в принципі, для дітей. Я думаю, що варто. Також я думаю, що варто дітей вчити з раннього віку причати до програмування в комп'ютері, щоб вони замість того, щоб переглядали просто мультики, щоб вони, наприклад, переглядали їх на англійській мові в такому плані. Обов'язково. Дуже обов'язково. Тому що не всі на нього дивляться, як на потенційно щось хороше, дехто і використовує погану інформацію, а діти ж не фільтрують її, вони використовують так, як вони сприймаються. Так? Так. Да. Як, наскільки ти думаєш? Ну як наскільки? Ну скільки часу в день можна? Це як що має бути? Ну, як дві годинки. Навчання чи як задоволення? Як задоволення. А я думаю, що може бути як навчання задоволення, тобто як розвиток дитини. Десь так, але треба контролювати, що він дивиться. Може якось дивитися, щоб правильні заходили, правильні ссылки, так, правильні канали, да. Дивився там. Ну, під контролем. Да. Спеціалісти зазначають, ризик у цілому високий для будь-якого віку. Проте для молодших груп небезпека потрапити на онлайн загрози не з власної волі вища. Швидше від незнання, цікавості, адже більш старші підлітки шукають інформацію в інтернеті цілеспрямовано. В першу чергу треба почати з найменших, скажімо, 3-4-5 років. Це період, коли формуються у дитини способи пізнання світу. І якщо вона постійно сидить в гаджетах, а так у нас дуже часто буває, то пізнання світу обмежується тільки декількома органами чуття. Вона бачить і вона трошечки чує, але в неї немає усього багатства звуків, в неї немає дотикових відчуттів, плюс у неї в інтернеті, як і в цих гаджетах, маленький дотик здійснює відразу, дає зразу реакцію. І дитина не вчиться, тому що будь-які її дії можуть мати пролонговану відповідь. І тому ми бачимо в школах потім дуже багато дітей гіперактивних, які є некерованими. Це саме наслідок, психологи визнають, що це є наслідок саме оцих комп'ютерних гаджетів, де йде швидка взаємодія. В житті, в реалі так не буває. І діти не розуміють, що для того, щоб отримати якийсь результат, треба докладати не одне зусилля, а декілька, а ще й впродовж тривалого часу. Це одні загрози, з якими зустрічаються діти наймолодші. Уже у, скажімо так, підлітковому віці, тут уже загрози соціальної ідентичності, соціальних контактів і формування особистості дитини, тому що з однієї сторони соціальні мережі, вони ніби
збільшують коло контактів і збільшують соціальність дитини, включення її, долучення до суспільного життя. Але з іншої сторони, ми говоримо про формування у підлітковому віці ідентичності, тобто хто я такий, до якої групи я належу, який я. І в інтернет представляє дуже багато соціальних ролей, великий набір, і дитина пробує все. Психологи помітили, що формується така нестійка ідентичність, і її формування триває довше, ніж раніше. Тому ми маємо тепер студентів, які, виходячи зі школи, не знають, що вони хочуть робити у подальшому житті, які не мають... Не то, що цілі, вони мрії не мають, от ми працюємо з студентами. Це якраз також наслідки отієї нестійкої ідентичності, яку формує, знову ж таки, інтернет. На жаль, поки що мало хто усвідомлює реальні загрози з боку злочинців, які несе інтернет для дітей. Так, за словами фахівців, батьки на перше місце ставлять небезпеку погіршення зору. Педагоги, що інтернет відволікає від навчання. В інтернеті можуть зламати твою сторінку і написати всякі дурниці про тебе. Також можуть взнати переписки, які ти переписуєшся, про друзів і взнати твої дані. Можуть знати про твоїх друзів і нанести їм якусь небезпеку. Мінуси в інтернеті є те, що якщо непонятні зайти на якийсь сайт, скачати там щось і зайдуть на твій комп'ютер ці віруси. Якщо б сидіти в контактах або в однокласниках, тобі якийсь непонятний чоловік тебе розпитує, питає твої дані або пароль від твого акаунту, то ніякому разі не можна казати, бо він може зайти на твій акаунт і написати всяких гадостей. Це всесвітня мережа, де можна знаходити різні, наприклад, книжки, можна знаходити різні соціальні мережі, переписуватися з друзями, але з тими, яких ти вже бачив, і знаєш їх дуже добре. Справжній друг набагато краще, ніж віртуальний. Чим? Тим, що ти його можеш побачити, з ним поспілкуватися, обмінятися думками. Та навіть привітатись за руку, правильно ж? Угу. Якби не було інтернету, що би робив? Грався з сестрою, читав книжки, гуляв з друзями. Катався на велосипеді, їхав би в село. Мені цікавий інтернет тим, що в нього є багато наукових історій, всякі цікаві пригоди, наприклад, як Том Сойер, Поліана і так далі. А що ти полюбляєш дивитись в інтернеті? Я люблю мультфільми дивитися, як типу казки, але я люблю дивитися, як це мультфільм. Ігри не граєш? Граю. Можна скачувати різні програми, завдяки якому ми можемо навчатися теж, спілкуватися. Це різні соцсети, можна грати різні ігри. Ну, для дітей це інтересно. Зазвичай, що ти полюбляєш дивитись в інтернеті? Я люблю слухати музику, спілкуватися по скайпу з рідними, люблю грати ігри, сидіти в ютубі і переписуватися з друзями ВКонтакті. Як ти вважаєш, інтернет несе якусь небезпеку? Інколи може нести, коли діти знаходять щось в інтернеті непотрібне, щось непотрібне для дітей, батьки інколи не дозволяють дітям це дивитися. Наприклад, якісь погані відео. Вчитель інформатики Оксана Похонська переконана, попри те, що у школах контролюють безпеку в інтернеті, батьки удома не повинні ігнорувати цю тему. Допоможе безкоштовна програма «Батьківський контроль». Вона дає можливість легко контролювати отримання дітьми інформації і забезпечити їх захист під час роботи на комп'ютері.
якщо залишають своїх дітей вдома наодинці із такими приладами, як смартфон, ноутбук, планшети і так далі, які мають доступ до інтернету, обов'язково встановлювати такі програми, як батьківський контроль і інші, для того, щоб бачити, які сайти переглядають їхні діти, куди вони заходять в інтернеті, чим вони цікавляться. Як показують опитування соціологів, дітям дуже мало приділяють часу. Вони просто заклопотані своїми проблемами і вони не знаходять часу на своїх дітей. Вони тільки 20 хвилин в день спілкуються з своїми дітьми. І то про ті проблеми шкільні, наприклад, які в них оцінки, вони не цікавляться, який в них настрій, з ким вони спілкуються, чи їхня дитина не є ігнорована в колективі. Якщо дитина не знаходить друзів серед своїх однокласників, то вона намагається їх знайти в інтернеті, віртуальних друзів. Але віртуальні друзі не завжди можуть бути, скажімо, перевірені, тобто вони можуть бути і злодіями, які можуть пограбувати їхню квартиру, довідатись про те, коли не буде дома батьків, нікого. Це можуть бути, скажімо, різні психологічні групи, які приводять до страшних наслідків. Психологи наголошують, не варто переконувати, що інтернет – це погано. Треба пояснити дитині приховані небезпеки мережі. В першу чергу батькам треба контролювати використання інтернету дітьми, але оскільки ми говоримо, що виховання здійснюється через наслідування, тому треба в першу чергу батькам контролювати використання інтернету своє. Тобто, як ви використовуєте інтернет, тому що дитина скаже і подумає, якщо вам можна, значить і мені можна постійно там сидіти ввечері, і в день, і на вихідні. Тому батькам треба самим піти з інтернету і звернути увагу на прогулянки, на ігри з дітьми, на виконання будь-якої діяльності. В інтернеті дійсно можна зустріти багато суб'єктів з недобрими намірами. Але це не є приводом для того, щоб відмовитися від користування цією мережею. Якби не було інтернету, що би можна було робити? Які можливості відкриваються? Гратися з друзями, спілкуватися з ними і читати книжки. Але хіба інтернет заважає це робити? Ні, не заважає. Він просто забирає більше часу? Так. А що ти робиш у віртуальній сітці? Граю ігри, відео дивлюсь. Затягує інтернет, на твою думку? Не дуже. Я би грався з друзями, грався зі своїм братиком, пішов в бібліотеку, я брав книжки, читав. І все. Яку небезпеку несе інтернет, знаєш? На комп'ютер можна занести всякі віруси, які він може навіть не працювати. А чи може дитина потрапити в якусь халепу через те, що спілкується у соцмережах? Чи от як ти думаєш? Ну, може, наприклад, в ігрі знайшов якогось друга. Він каже, в тебе дай свій скайп, чи в тебе є свій скайп. Скажи свій скайп, він тебе розпитує і все знає, і може то хтось буде, і цей може прийти і ограбувати квартиру. В інтернеті я переважно шукаю інформацію, якої немає в нас в школі, тому що я хочу більше дізнатися про довколишній всесвіт. А є якісь розваги в інтернеті, які ти полюбляєш? Так, є. Я можу зайти, наприклад, в YouTube і подивитися якесь непогане відео. А на твою думку, є небезпеки, які несе інтернет? Так, є, тому що деякі діти заходять на незвичайні сайти, на яких може бути, по-перше, вірус. І вони можуть подивитися те, що їм не варто, і батьки їм не дозволяють про це. Що би ти робила, коли б інтернету не існувало? Чим би зайнялася? Я б гралася зі своїми друзями. Бавилася з сестричкою і читала книжки. Дотримуйтесь цих простих правил, і ви будете впевнені, що жодна людина з нечесними намірами не отримає доступу до вашої персональної інформації.
Країну сколихнула новина про те, що просторами інтернету гуляє небезпечна гра, метою якої є доведення підлітка до самогубства. У департаменті кіберполіції України повідомляють про небезпечні групи у соцмережах, в яких кваліфіковані психологи доводять дітей до суїциду. Метою гри є спонукати дитину звести рахунки з життям. Адміністратор групи смерті схиляє людину до виконання певних завдань. Кінцевим є самогубство – зняти на відео. Загалом точок небезпечної забавки є 50. На кожне завдання дають обмежений час. Організатори цих груп, в першу чергу, дуже вміло грають і тягнуть за ниточки, маніпулюють віковими особливостями дітей таких. Це така група ризику діти-підлітки і юнаки, у яких ще особистісні характеристики не сформовані і не закріплені. І вони є такими пластичними і дуже легко піддаються зовнішньому впливу. Уже дорослу людину змусити виконувати якісь такі дії, які вона не хоче, дуже важко. Тому якраз ці організатори і зосереджені, і спрямовані на саме таких, на такі групи, як називають їх психологи, групи ризику, діти-підлітки, діти-юнаки. Плюс ці вікові періоди, діти в такий віковий період переймаються дуже питаннями, по-перше, своєї значимості, свого соціального статусу, свого соціального престижу. Хто я? Який я? Чи я крутий? Так? Чи мене поважають? Такі групи, здебільшого, підлітки на це питання або не мають взагалі відповіді, або відповідають негативно. І от саме на таких дітей зорієнтовані ці групи, які їм кажуть, прийди до нас, і тут ти будеш значимий, тут ти будеш крутий, ми робимо такого, якого не роблять ніхто. Вони якраз грають на цьому почутті значимості, відмінності, крутості. Відомо, що фанати таких спільнот називають себе китами, тому що тварини асоціюються у них зі свободою. У зоні ризику переважають підлітки 15 років. У соцмережах причетність до гри позначають російськими хештегами. Проводиться робота, багато семінарів з педагогами, організаторами і з класними керівниками, де вони відповідно це впроваджують в навчальних закладах, це безпечний інтернет. Але я би не так покладала тут відповідальність на управління освіти чи там на школи, як радше на батьків. Чому це стається? Це стається тому, що бракує підліткам спілкування. Спілкування в родині – це є велика катастрофа в нашому суспільстві. І коли підліток, який має дуже багато різних запитань, не знаходить на це відповіді або постійно чує критику від батьків, наприклад, ти вічно сидиш в інтернеті, ти вічно там щось робиш, ти постійно, і тоді він шукає собі якесь інше середовище. В нас в суспільстві є такий брак відповідального батьківства. Батьки повинні усвідомлювати, що вони, оскільки вони дали дитині життя, вони є першими вихователями своїх дітей. Батькам радять слідкувати за психоемоційним станом дитини, перевіряти шкіряні покриви дитини на наявність пошкоджень та уважніше стежити за сторінками своїх дітей у соцмережах. В першу чергу до навчальних закладів про те, щоб проводити роз'яснену роботу серед дітей, скажімо так, обстеження наявності тілесних ушкоджень дітей, хоча це не зовсім, каже, коректно, але ми будемо звертатися до батьків, щоб батьки дали можливість це зробити. Будемо звертатися через навчальні заклади до батьків про те, щоб вони ці всі попереджувальні заходи проводили самі. Будемо говорити про те, щоб психологи навчальних закладів також спілкувалися з дітьми. Ми розуміємо про те, що до кожного з батьків через засоби масової інформації ми не зможемо достукатись, але через навчальні заклади ми зможемо це зробити, тому що всі діти є як не в школах, то в ліцеях, то в інших навчальних закладах, через що ми зможемо надати додаткову інформацію і вплинути на ці процеси. Але ще раз до вас звертаюся, цю річ нам не треба популяризувати. Нам треба буде дуже тонко, розумно довести до батьків.
Правоохоронці закликають усіх громадян при виявленні таких груп відразу звертатися до кіберполіції. А підліткам, які думають, що їх ніхто не розуміє, варто пам'ятати – ви дорогоцінні для своїх батьків. Життя дається тільки один раз. Розмальовуйте його тільки яскравими фарбами.